«Мама Сіта». Таку назву має популярна спільнота для мам, заснована у 2019 році. Почалось все зі спілкування у соціальних мережах. Згодом дівчата зустрілись на благодійному заході, метою якого була допомога малозабезпеченим мамам. Трохи пізніше Ганна, організаторка спільноти, запропонувала своїм новим знайомим неформальну зустріч у ресторані. Захід дав змогу відволіктись від повсякденної рутини та з користю провести час. Нам понравилось. Нам сподобалося разом проводити час. Спочатку нас було 10, але поступово до нас приєдналися нові дівчата. І зараз нас вже 20 мам у спільноті. Восени цього року учасниці спільноти вирішили завести паблік в Інстаграм, де поширюють фото та відео зі своїх зустрічей. Це стало поштовхом для створення рубрики «Питання від підписників». Матусі, поділіться відгуком на приватні дитсадки. Доброго дня! Поділіться, будь ласка, досвідом, як у ваших діток лізли зубки. Головна мета «Мама Сіти» – підтримати мам в декреті. Пояснити, що жінка не повинна з головою занурюватись у підгузки, а й мати власний простір для особистісного росту, творчості та відпочинку. Ми бажаємо, щоб мами так само, як ми, збирали свої компанії. Ми плануємо кожного місяця проводити тематичні дівич-вечори. Не тільки для мам, а й для дівчат взагалі. Щоб вони приходили, відпочивали, познайомились і таким чином також створювали свої компанії. Юлія, учасниця спільноти, стверджує, завдяки «Мама Сіті» стала значно впевненішою в собі. Завдяки нашому спілкуванню ми розкриваємось, ми контактуємо, а серед нас є дівчата-фотографи, чудові фотографи, котрі розкривають нашу жіночність. Вони нагадують нам, що ми в першу чергу жінки. А ще за цей час вони стали великою підтримкою одна одній.